сподіваюся, що в цьому проєкті вони не завершуються в цьому році. Можливо, ми наступний рік будемо так працювати, що нам ще буде якась допомога, тому що хочемо лінію переробки. Тому що джеми і варені, які ми ось вам представили, які ми хочемо, щоб побачили і зустрічали їх при нагоді, саме виробляються в нас, в нашій їдальні, для також для харчування наших учнів. Добре, скажу, що гектар з саду зрозуміло, а на інших площах, що ви говорите? На інших площах, на цьому ось, наприклад, висіяли солі і кукурудзу. Прошу, щоб це було кожен кукурудзу і пшениця. Це є та ділянка роботи господарської, яка приносить нам кошти. Ну і заміж та ділянка роботи, та ділянка взагалі нашого поля, де наша учбос буде, навчається наші трактористи. І саме від цього залежить, які вони і результат, і навчання. Звичайно.